нові чудові села будує радянська Україна. Ми присутні на святі. Закладемо нову хату для колгоспниці Катерини Мельниченко, дружини фронтовика, матері трьох дітей. Незабаром вона житиме у новому просторовому будинку. Будується все село Лютіж Димирського району на Київщині. Старший лейтенант товариш Скотаренко і потрапив саме на новосілля. Колгосп збудував для його сім'ї новий хороший будинок. Тут буде головна вулиця. Її прикрасять кращі будинки нового колгоспного села. Горновському машинобудівельному заводу імені Кірова 50 років. Завод нагороджено орденом трудового червоного прапора. Стахановською працею відповідають робітники на високу нагороду. Для шахти зібрали ветерани заводу Терентів і Лазеба. Проба нового насоса для відкачування води з шахт. І в століття працює на заводі товариш Горбатенко. Багато нових машин дасть завод для відбудови вугільного Донбаса. В цьому будинку багато років міститься відома на Україні Харківська селекційна станція. Лабораторії і дослідні поля станції вирощують нові сорти зернових культур високих урожаїв. Академік Юр'єв, керівник станції, навчає прибулих з колгоспів слухачів селекційних курсів. Салют – так називається новий сорт пшениці, вирощений академіком. Купальний сезон у розпалі. На Аркадійському пляжі в Одесі не буває мало народу. Розкочу сонця і теплої води. Мішанка, так би мовити, військового зразку. Розквітає веселе життя у самого синього моря. Києвом виросло полотняне містечко. Це перший піонерський табір столиці. На свято відкриття приїхали знатні гості. Генерал
генерал Лабуренко. Радянського Союзу товариш Збанацький розповідає дітям про славних партизанів України.